Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, як пасинкувати томати, які томати можна пасинкувати, а які ні. А також, який пасинок ні в якому разі не можна видаляти, щоб не зменшити свій врожай. Цей спосіб підходить тільки для індетермінантних томатів. Простими словами кажучи, для високорослих, котрі виростають від 1,5 метра до 3 метрів. Основний врожай на таких томатах закладається на центральному стовбурі. На пасинках врожай буде менше, якщо їх не видаляти, рослина томату дуже швидко заросте, врожай буде мілкий, а також буде дуже велика ймовірність, що ваші томати захворіють. Низькорослі детермінантні томати обрізати потрібно, але про це я розповім у наступних відео. Пасинки не бажано виламувати пальцями, тому що це призведе до ще більшого утворення пасинків на томаті. А також пасинки потрібно видаляти, поки вони ще малі, поки рослина на них не витратила багато поживних речовин та сили. Ось в такому стані самий раз. І щоб пасинки знову не наростали після їх видалення, потрібно залишати у міжвузлі між стовбуром та листом невеличкий пеньок. Таким чином пасинок у цьому місці більше ніколи не утвориться. Видалення пасинків, крім того, що дозволяє рослині збільшити свій врожай, а також самі помідори будуть крупніші, так цей прийом ще дозволяє пришвидшити зростання рослини томату, тому що рослина не буде витрачати свої сили та живлення на зростання цих пасинків, а всі сили будуть надходити до верхівки, і томат швидко буде рости вгору. Також на томатах обов'язково потрібно видаляти нижнє листя, особливо ось таке. Це листя, котре росло ще на розсаді. Воно бліде, воно кволе, і воно вже не працює на нашу рослину, і їй не потрібне. Зачасту це 2 або 3 листи, ми їх видаляємо. А також по сезону ми ще будемо видаляти листя на томаті. Про це вже я розповім у наступних відео. Ну і ще одне, про що я вам обіцяв спочатку відео, це розповісти про те, який пасинок ні в якому разі не потрібно видаляти, якщо ви хочете збільшити свій врожай. А це ось цей пасинок, котрий росте під першою гроною. І росте не як простий пасинок, а як подовження стовбуру. Він дуже міцний та потужний. І я завжди свої високорослі томати вирощую у 2 стовбури. Таким чином я отримую в 2 рази більше грон і в 2 рази більше врожаю. Більше 2 стовбурів не потрібно залишати. Для рослини томату це буде велике навантаження. Це призведе до того, що помідори будуть рости меншого розміру і будуть довше дозрівати. А таким чином ви врожай раніше отримаєте і він буде достатньо великий. Тому, якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Але обов'язково обріжте так пасинки. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.